Звітую зі своєї домівки про погодні умови для усіх глядачів телеканалу «Київ», аби ви на власні очі побачили, як вдома комфортно та цікаво навіть працювати. До речі, взагалі ще вночі та зранку столиця бачила мокрий сніг, та і за відчуттями за вікном доволі холодно та сіро. Пропоную детально роздивитися ситуацію на найближчу добу. Просто зараз звітую зі своєї домівки у прямому етері для глядачів телеканалу «Київ», аби ви також залишалися вдома. Та отже, як зазначають синоптики Українського гідрометцентру, саме арктичне повітря принесло похолодання на території України та Київщини, зокрема. Проте зауважую, що вже наприкінці тижня повернеться весна. А ось 31 березня у Києві проважає хмарна ситуація. Атмосферний тиск вже майже піднявся до показника 850 міліметрів ртутного стовпчику. До речі, цей фактор може вплинути на почуття погодозалежних людей, тому намагайтеся більше відпочивати. А також зазначу, що далі у нас опадів на сьогодні не передбачається. Температура повітря вже майже торкається 1 градуса тепла, та більше 5 з плюсом не чекаємо на сьогодні. На вечір знову вдарить морозець, а вночі будемо мати до 5 градусів морозу. Також сьогодні у Києві посилиться вітер, місцями його пориви можуть сягати майже 20 метрів на секунду, що більше відчуватиметься у Шевченківському, Печерському, Деснянському та Дарницькому районах. А в Україні загалом цей вівторок істотних опадів не очікує. Лише зранку у північних областях, а також на Одещині та Прикарпатті бачили невеликий мокрий сніг з дощем. На більшій території похолодає, лише південно-східні області тримають більше весняні показники, а стовпчики термометрів вранці та ввечері показують від 2 до 7 морозу, день же від 1 до 6 з позначкою плюс. У південно-східній частині країни в ранкові години 0,5 градусів тепла. В день вже маємо до 12 з плюсом. Тим часом Карпати засипає снігом, друзі, та температура там до 10 градусів морозу. Вітер по всій країні помірний північно-західного напрямку. Подивимося, що там у Європі, а там сьогодні панує погода також досить мінлива. Центральна частина відчує значне похолодання, випадатиме невеликий сніг з дощем, неначе закликає весь світ залишатися вдома. А от над Іспанією та Португалією ба більше вирує активний циклон, спричинюючи сильні опади та поривчастий вітер. Ну, насамкінець додам для киян та гостей міста, що вже у п'ятницю Київ чекає на плюс 13, а впродовж тижня переважатиме відносно спокійна погода без опадів. Ну що ж, друзі, на цьому поки що в мене все. Лише нагадаю, що спонсор програми «Холдинг Атлант» – повний спектр охоронних послуг. Також традиційно побажаю більше сонечка у вашому серці, залишайтеся вдома та побачимось незабаром. Просто дивись Київ.